А ця площадка в 2000-х роках, навіть на початку 2000-х, вона прибиралась, висапувалися сорняки, всякі ці будяки. Все висапувалося, прибиралося. А тепер думаєте, навіщо так засирають її? Подумайте. Над озером діляночка. Патріоти прийдуть і облагородять. От зараз нема кому прибрати, облагородити, зробити гарну площадку дитячу чи ще щось. Вони спеціально лишили її на призволяще, тут машини ставлять. Ще ранок просто, так зараз нема машин. Тут парковку зробили над самим ставом, хто собі захоче. А от щоб зробити якусь дитячу площадку, безкоштовно, звісно. Чи якийсь скверик з гарними лавочками, якимись навісами, виноградними лозами якимись над самим озером прекрасно зробити. Руки не доходять, а отак ось спеціально лишили на призволяще, сказали, певне, нікому не прибирати. Прийдуть потім патріоти, з кабінетів дадуть дозвіл на якесь будівництво, якоїсь багатоповерхівки. Вон то, певне, вже продали з потрохами. Вам про мову віру розкажуть, прапори, вишиванки. А собі ваші землі, ваше майбутнє ваших дітей, які би гуляли і тут розважались, розказували про свій Тернопіль, гордились, а не поплюжили тільки його, на що він перетворився за часів патріотів. Таке.